У законі про дорожній рух абсолютно жодного слова немає про те, що пішохід завжди правий. Правила дорожнього руху мають права і обов'язки для водіїв транспортних засобів, мотоциклів, велосипедистів, погоничів транспорту, водіїв легкових автомобілів та маршрутних транспортних засобів. Але правила дорожнього руху мають права і обов'язки для пішоходів як окремої категорії учасників дорожнього руху. І кожна категорія повинна керуватися тими правилами, які поставлені до неї.